19 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Дронами камікадзе та важкою артилерією вночі росіяни атакували Нікопольщину. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Окупанти вгатили по Марганецькій та Покровській громадах. Загиблих і постраждалих немає. Зранку у кількох міжнародних компаніях стався глобальний IT-збій. Про проблеми у роботі повідомляли корпорації комп'ютерних технологій, британські, американські і турецькі авіалінії, а ще українські оператори поштового зв'язку та банки, інформують у Держспецзв'язку. Там кажуть, компанії, що працюють у нашій країні, вже повністю або частково відновили свою роботу. Майже 4,5 тисячі пачок цигарок, понад 220 літрів алкоголю. У Кривому Розі правоохоронці вилучили безакцизні товари, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За їхніми даними, усе конфісковане вартістю на понад 350 тисяч гривень. Триває слідство. Пішов у воду і не повернувся. У Павлоградському районі під час купання у річці потонув 32-річний чоловік. Про це повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Рятувальники знайшли тіло загиблого у 70 метрах від берега. За температури мінус 10 градусів протягом кількох тижнів виживання в багатоквартирному будинку буде під великим питанням. Я цитую слова голови Союзу споживачів комунальних послуг. Олег Пупенко впевнений, взимку люди можуть залишитися не тільки без світла, а ще й без води та опалення. Що про це думають дніпряни і чи готове наше місто до холодів? Деталі дивіться у сюжеті Вікторії Горохової. Літо. На вулиці плюс 35 градусів. Живемо у спеку та за графіками відключення світла. А що буде взимку, коли температура сягне мінус 10? Фахівці кажуть, виживання у квартирі буде під питанням. Чи готові до цього дніпряни – запитаємо. Спальний мішок під пахву, валянки на ноги і шапку в ушанку. І чекатимемо, коли настане літо. Теплими речами, звісно, запасаємося, і водичкою запасаємося, з часом стоїть, понатачували, щоб було. Понімаємо, ми все понімаємо і сочувствуємо. Нашим ребятам там нелегко. Водою можна запастись. А як теплом? Навіть якщо буде відключення світла, навіть якщо накопичувач купиш, ти ж не можеш ним скористатися? Тут без варіантів. Ось, у нас із маленькими дітьми і дуже багато. Ну, я не знаю, як без цього. Не знаю, як обійтися без опалення, води та світла у квартирі і Анна. Дівчина мешкає в оселі на 7-му поверсі. Каже, є газова плита, тож може розігрівати їжу під час відключення світла. Але в приміщенні спека, як і на вулиці, плюс 30 градусів. Взимку це як треба буде? Як на вулиці походив, так додому прийшов і так і сидіти? Ну, я не знаю, це не діло, звісно, буде. Анна додає, прочитала новину, що багатоквартирні будинки можуть взимку залишитися не тільки без світла, а ще й без води та опалення. Таку інформацію днями повідомив голова Союзу споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Дівчина ділиться. Це взагалі, типу, нонсенс. Я не розумію, як, типу, взагалі люди будуть виживати. Помитися, ладно, я вже звикла митися з ліхтариком, то навіть романтика така. От. Ну, з приводу того, що і як це вирішувати, ну, це все нам треба до міської ради звертатися, і ну, щоб вони хоч якось нам, не знаю, повертали життя. У міськраді кажуть, вже готуються до опалювального сезону. Фахівці наголошують, встановили понад 80 генераторів в котельнях. Решту понад сотню планують влаштувати до початку холодів. Заспокоюють, це має забезпечити безаварійну експлуатацію тепломереж під час довготривалих відключень світла взимку. Від запланованого, дето при тих умовах, ви самі розумієте, це й тривоги, це і все є, і кошти, як розумію, це я не скажу, де-то вже більше 60%. Я скажу, що це навіть маловато для по-нормальному. Вже в цей період це повинно виходити вже до 70 повинні. Ну, самі розумієте, що так, і так, слава Богу, як воно виконується.
До холодів готується і вся Дніпропетровщина, наголошує заступник начальника обласної військової адміністрації. І підкреслює, виконано понад 50% робіт. Розуміючи підступність ворога, заздалегідь стартували з підготовкою до опалювального сезону на Дніпропетровщині. Перевіряємо житлові будинки, дитячі садочки, школи та лікарні. Фахівці ремонтують котельні, лагодять несправні теплові та водопровідні мережі. Де це необхідно, комунікації змінюють. Тим часом експерти з енергетики запевняють, вимкнення світла триватимуть і надалі. Проте підкреслюють, опалювальний сезон ситуацію не погіршить. Вікторія Горохова, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі у жителів нерівномірно відключають світло. Про це повідомляють у Держенергонагляді. Там кажуть, під час перевірки виявили порушення у графіках, а також велику кількість будинків, підключених до критичної інфраструктури. Тому там електроенергія є завжди. Натомість у інших оселях світло вимикають надмірно, тому у них немає живлення по 7 і більше годин. Після перевірки фахівці видали приписи, аби порушення усунули. Мода чи здоров'я? Люди завжди піклувалися про зовнішню красу. У залежності від уподобань масово змінювали власну вагу. Війни, захоплення кумирами, які тільки чинники не впливали на загальні тенденції. А яка ж нині мода на вагу і чи нормально це прагнути кардинально позбавитися кілограмів? Докладніше в наступному сюжеті. У гонитві за модною вагою можна отримати розлади харчової поведінки, депресію та загострення хронічних хвороб, застерігає психологиня Ніна Козар. Експертка каже, деякі пацієнтки знецінюють себе, порівнюючи з гарною картинкою в інтернеті. У мене були в практиці дівчата, які, маючи нормальний індекс тіла, виглядаючи прекрасно, порівнювали себе із картинками в соцмережах. І від цього була велика проблема, тому що вони, звичайно, в своїй уяві не дотягували до тих картинок. Мода на вагу не є чимось аномальним, вважає психологиня, адже людина – соціальна істота і їй властиве наслідування. Коли у соціумі з'являється панівна ідея, більшість починає її дотримуватися. Тут головне – не надавати цьому надмірного значення і не ставити для себе аж занадто високу планку, наголошує фахівчиня. А по-перше, знизити рівень цих надмірних наших очікувань від себе. По-друге, зрозуміти потреби свого тіла, свого розуму і своєї душі, ніколи їх не плутати між собою. Бо коли ми починаємо проблеми душі затикати через тіло, там тістечко чи ще щось, то тут ми і отримуємо цю невідповідність. І третє – це працювати над відчуттям своєї цінності. Мода на вагу – явище не нове. Разом із епохами змінювався зовнішній вигляд чоловіків і жінок. Людство то худло, то товстішало. У залежності від соціально-політичних ситуацій, зауважують фахівці. Якщо та чи інша перша особа, перша леді, там, чи королева, чи, можливо, фаворитка короля, мала певні особливості фігури, то ці особливості вони диктували, скажімо так, моду і іншим наближеним придворним дамам і далі у суспільство. Звичайно, є й класичні еталони краси, додає науковиця. Образ давніх греків – це вважається такий еталон, класична краса, як то кажуть. Це спортивна статура, як ми би її назвали, і у жінок, і чоловіків. За словами науковиці Вікторії Обух, давні римляни мали більш округлі форми, ніж греки. Це через зміну в системі харчування. До раціону додалися смаколики. Період середньовіччя, який позначився війнами та епідеміями, також вніс корективи на моду щодо ваги. Жінка мала бути дуже блідою, дуже худорлявою. Єдина така особливість – це досить великий живіт, і мав він нагадувати вагітність. Спеціально підкладали певні такі подушечки, да, для того, щоб імітувати ось такий досить великий живіт. Іншою мода на вагу була в епоху бароко. Жінки помітно погладшали. Але от талію намагалися зробити дуже тонкою. Знову ж таки, ми згадаємо Рубенса і його жінок на картинах, то це жінка такого досить пишної статури. Що стосується нинішньої моди на вагу серед чоловіків, то вона особливо не змінюється вже протягом багатьох віків. Вони мають бути спортивні та підтягнуті. Щодо дівчат і жінок, то нині в тренді худорляві, констатує лікарка-дієтологиня Яніна Дубовик. На сьогодні
мода, соціальні мережі культивують таку, знаєте, екстремальну худобу. Генетично процент таких худих дівчат дуже низький. Решта, вони не можуть носити розмір XS. Але оця мода, вона спонукає їх до пошуку дієт, різноманітних, нездорових дієт, до голодування, до виснажування себе спортом. Якою б мода не була, перш за все людина має дбати про гарне самопочуття, наголошують дієтологи. Здорову вагу визначають за допомогою індексу маси тіла, відсотка жирової тканини та спеціальних вагів. Є й простіший спосіб. Найпростіший, але дуже дієвий і дуже ефективний спосіб – це визначення окружності талії. Горизонтально заміряєте окружність талії. Вона має бути у чоловіків менше, ніж 94, у жінок менше, ніж 80 сантиметрів. Якщо ви вписуєтеся в ці параметри, ваша вага нормальна, здорова з медичної точки зору. За будь-яких модних тенденцій важливо сприймати і любити себе такими, якими ми є, зауважують фахівці. Головне – гарне самопочуття. І на самооцінку аж ніяк не має впливати, відповідаємо ми модним стандартам чи ні. Оксана Ващенко, Данила Варава, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.